У відео обговоримо, що під час фінансового моніторингу вимагає від підприємців Нова Пошта та Нова Пошта Пей. Там багато нового і цікавого в порівнянні з попереднім роком, тому додивляйтесь до кінця, щоб бути в курсі і знати, як відповідати. Більше того, в кінці відео покажу приклад відповіді для Нової Пошти. Додивляйтесь до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, я та моя команда із 8 професіоналів надає юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео. Цього року Нова Пошта та Нова Пошта Пей розіслали нову анкету-опитувальник для підтвердження добросовісності бізнесу. Це не стандартний опитувальник, як це було попередні роки, це новий опитувальник, в якому вони хочуть зібрати досить велику кількість документів. Опитувальник цього року відрізняється особливо тим, що попередні роки це було зазвичай, що ви долучали свою податкову декларацію, випуску про реєстрацію ФОПа, і в принципі цього було достатньо. А цього року вже так не працює і треба значно більшу кількість документів, ніж зазвичай. Як я послідовно говорю у всіх своїх роликах, фінансовий моніторинг – це те, з чим доводиться постійно стикатися бізнесу, і чим раз тим фінансовий моніторинг буде більш суворішим, і потрібно це усвідомлювати як наші реалії, як європейська практика, і якщо ви не будете готові пройти фінансовий моніторинг, ви не зможете нормально користуватися фінансовими установами. Це має бути готовий пройти як звичайний громадянин, так і ФОП, так і юридична особа. Кожна фінансова установа, в тому числі і Нова Пошта Пей, вони зобов'язані відмовлятися від клієнтів, якщо не можуть підтвердити його добросовісність. Під ознаками добросовісності в першу чергу, звичайно, означає сплата податку і подача річної декларації. Але цього року також вимагають і інші супутні документи. Наприклад, де ви орендуєте своє приміщення чи склад, це може бути договір оренди або може бути власність. Вимагають інформацію про наявність найманих працівників, а також інформацію про те, чи працюєте ви з касовим апаратом. Вимагають виписки з банківських рахунків, і більше того, потрібно навіть довести, де ви купляєте товар і надати їм первинні документи на свої витрати. Більше того, зустрічав навіть ситуації, коли в тих підприємців, які мали перевищення ліміту понад встановлений ліміт обороту ФОПа, вимагали доплатити 15% і за це вимагали документи про те, що 15% доплачено. А це, в свою чергу, ще раз підтверджує, що Нова Пошта та її фінансовий моніторинг все більше вдається в деталі податкового законодавства і більш суворіше регулює це питання, і в майбутньому без прозорих документів буде складно нею користуватися на великих оборотах. Насправді, коли ви отримали лист із запитом великої кількості документів від Нової Пошти, не потрібно лякатися. Вам, звичайно, що не потрібно надати прям кожен документ з цього чек-листа. Зазвичай це просто орієнтир документів, які вам потрібно розуміти для того, щоб надати відповідь і могти підтвердити достовірність, правильність ведення свого бізнесу. Це не означає, що має бути наданий кожен документ. Це лише для того, щоб ви могли подумати, що ж ви можете надати в своїй персональній ситуації, що якраз допоможе пояснити суть вашого бізнесу. Ваша задача – детально підготувати письмову відповідь, в якій детально пояснити, чим же ж займається ваш бізнес. Давайте конкретно на прикладі інтернет-магазину, який працює в Інстаграмі і продає одяг, детально розберемо, а що ж я би відповідав, які документи надсилав і на що би посилався. Інтернет-магазин в ідеалі, звичайно, має бути зареєстрований ФОПом або товариством з обмеженою відповідальністю, але суть така, що в обох випадках у вас є свідоцтво про реєстрацію і, скоріш за все, є витяг платника єдиного податку. Долучайте це до пояснення і описуйте, що я зареєстрований, так-то, такі-то в мене кведи, тим-то займаюся, ось мої свідоцтва про реєстрацію. З цього можна почати. Далі будь-який магазин, згідно законодавства, повинен мати договір публічної оферти, ну і політику конфіденційності при зборі персональних даних. І очевидно, що ці договори посвідчують, власне, які ви послуги надаєте, чи які ви товари продаєте, які персональні дані збираєте від ваших клієнтів, і це розміщаєте в себе в сторінці в соціальних мережах або на своєму веб-сайті. І ці документи, вони якраз підтверджують суть того, чим ви займаєтесь, і це, звичайно, я би теж долучав як частину пояснення. Коли у вас є договір, а так само у вас є ФОП зареєстрований, то очевидно, що ви по цьому приймаєте платежі. Звичайно, зазвичай ви їх приймаєте по двох способах. Це на свій рахунок IBAN, ну і це, напевно, ще на Новій Пошті. В такому випадку, якщо ви приймаєте гроші на рахунок IBAN, то це має бути саме підприємницький рахунок, і відповідно з цього підприємницького рахунку ви можете зробити випуску, теж долучити Новій Пошті і показати, що у вас прозорий бізнес отримує оплати, частину хоча б оплат, на рахунок. Це потрібно обов'язково долучати. Гроші на рахунок ви зазвичай отримуєте за товар. Це логічно, оскільки ви інтернет-магазин, який продає одяг, а одяг – це не є ризикова група товарів, отже вам не потрібно вести облік товарних запасів на кожну одиницю товару, і це справедливе зауваження. Але, знову ж таки, в цілях фінансового моніторингу для того, щоб показати прозорість бізнесу,
бізнесу, що ви купляєте цей товар, наприклад, не крадете і продаєте його офіційно, потрібно мати первинні документи. І хоча б 10 якихось документів чи 15 для того, щоб показати це фінансовому моніторингу, вам потрібно мати. Окей, ви попрацювали, маєте договори, маєте ФОП, отримуєте офіційно доходи на рахунок, очевидно, що по цьому ви подаєте звітність. І цю звітність, в принципі, логічно треба долучити. І більше того, в цій звітності має бути оборот вказаний не менший той, що у вас проходив по Новій Пошті. Бо якщо він менший, то вже з цього можуть початися проблеми, і Нова Пошта може сказати: так, ви в нас провели обороту більше, а задекларували менше, щось у вас нечисто, ми вас відмовляємося обслуговувати. Ці всі документи, які я перелічив, від вас очікує фінансовий моніторинг як частина і складова тих документів, які має реальний та добросовісний бізнес, який не ухиляється від законодавства. І якщо ви все це показуєте послідовно, посилаєтесь на законодавство і детально роз'яснюєте, то, скоріш за все, блокування Нової Пошти чи, в принципі, будь-якого фінансового моніторингу ви успішно пройдете. І тут, звичайно, треба зробити хоча б як мінімум мінімальний список цих документів, і тоді почувати себе можна впевнено по відношенню до будь-якого фінансового моніторингу. Всі ці документи гарно потрібно запакувати в PDF-файл, першими сторінками додати опис цих документів і детальне їх роз'яснення з посиланням на законодавство, і сміло відправляти для перевірки фінансового моніторингу. Хочу звернути вам увагу на дуже одну важливу річ. Потрібно розуміти, що досить часто клієнтів блокують, деколи блокують із тим, щоб навіть відмовити їм в обслуговуванні, і по теперішній судовій практиці, в принципі, видно, що судитися і забрати свої кошти, які вам заблокували, можна абсолютно без проблем. А от судитися і намагатися повернутися на обслуговування в фінансову організацію, в принципі, це зробити досить складно і майже неможливо. У нас було декілька судів вже по таких питаннях, і суд гроші з радістю повертає, в принципі, завжди. Але от зобов'язати банк чи фінансову установу повернути вас на обслуговування, зазвичай суд таке рішення не приймає. Бо по закону дійсно фінансова установа, якщо має хоча б якісь підозри, має право на власний розсуд відмовитися вас обслуговувати. Тим не менше, на цій позитивній ноті рекомендую не переключатись, зразу нажимати на моє наступне відео, в якому я детально розповідав про податкову амністію та контроль за доходами громадян у новому році. Обов'язково побачимось в наступному відео, переглядайте, воно буде вам корисне.